Рекордний м'ясний ціноріст. Асоціація постачальників торговельних мереж напередодні уклали список областей, які стали рекордсменами зі здорожчання певних видів продукції. Один із них – за Черкащиною. Цього року в області свинина набрала в ціні аж 27%, тоді як середньостатистичне збільшення вартості на цей вид м'яса в Україні – 17%. Натомість середня зарплата в черкаській галузі за цей час зросла на 22%. Поза тим, це єдиний рекорд Черкащини серед інших продуктів у ціновому рейтингу.